І ще одне ноу-хау. Цього разу у судочинстві в Одесі за новою адресою відкрився 5-й апеляційний адміністративний суд. Він обслуговує жителів Одещини, Херсонщини та Миколаївщини. Які інновації там пропонують, бачив Андрій Анастасов. Із застарілих приміщень на вулиці Софіївській в Одесі 5-й апеляційний адміністративний суд переїхав на проспект Гагаріна. За сучасними стандартами тут відремонтували дві будівлі загальною площею 7 тисяч квадратних метрів. Між ними зробили критий перехід. Передбачається, що саме по ньому судді прямуватимуть до залів засідань. Це так звана концепція окремих потоків, розповідає автор ідеї, голова суду Олександр Джабурія. На самом деле це абсолютне ноу-хау. Я нігде не бачив таку ідею. Судді осуществляють правосуддя, готуються к ділам в окремому офісі. Сторони по ділу приходять в другий офіс. Вони не можуть ні при яких умовах пересечься і вступити в позапроцесуальний контакт. Це головна фішка нашого суду. В оновленій будівлі багато інших інновацій. Це і сучасний контроль режиму допуску, діджиталізація документообігу. Є тут і кімната медіації, де опоненти можуть вирішити спори без втручання суддів. Крім того, просторі зали та система розпізнавання облич. Це дисциплінує потенційних скандалістів. Вся ця реконструкція відбулася за сприянням Державної судової адміністрації. Змінами задоволені. Тут 100% забезпечений доступ людей з інвалідністю. Вже практично доходимо до електронного суда, який всіх на устах, єдиної інформаційної телекомунікаційної системи. Тобто процес іде. Урочисту церемонію відкриття суду почали з підняття державного прапору. Народний депутат Микола Скорик вважає символічним те, що подія відбувається в таке знакове для країни свято. Я вітаю суддів і вітаю громадян в плані того, що в цій будівлі, я впевнений, буде забезпечено право на справедливе судочинство. Я дуже вдячний працівникам 5-го апеляційного суду за те, що вони змогли забезпечити і на президентських, і на парламентських виборах законність і дотримання діючого українського законодавства. Саме завдяки, багато в чому завдяки працівникам адміністративного суду, Одеська область не була в лідерах в державі щодо порушень виборчого законодавства. Після урочистого відкриття на подвір'ї суду учасники заходу висадили дерева. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.